Асфальтування буде проводитись при наявності позитивної погоди п'ятниця, субота, неділя. Ми зараз підготовили розпорядження міського голови про перекриття руху. Як ви знаєте, ви вже чули від Олексія Віталійовича Хмельницького. Буде виконувати технобудцентр Нопільське підприємство. Надіємо, що буде виконано терміни, які ми їм поставили. На виконання цього відрізку дороги передбачено бюджетом 3 мільйони 900 тисяч.